Доброго вечора. Знов тривоги, але Дніпро тримається. Сьогодні у мене на обзорі КПД з маркою Калуш Оркестра та аркуш поштових марок Калуш Оркестра 2023 рік. Опис. 15 травня український гурт Калуш Оркестра з треком «Стефанія» переміг на пісенному конкурсі Євробачення 2022 в італійському Туріні. Участь у конкурсі під час війни стала особливо важливою для України. Нашу культуру хочуть знищити, а ми тут, щоб показати, що вона жива, наголошував фронтмен гурту Олег Псюк. У фіналі Євробачення під час виступу лідер гурту Калуш Оркестра звернувся до світової спільноти, закликав до деблокади Маріуполя. Прохання українців врятувати Маріуполь та Азовсталь зі сцени в прямому ефірі спричинили справжню сенсацію. Бо за політичне висловлення організатори Євробачення могли дискваліфікувати конкурсантів та накласти штраф. Але музиканти зробили те, що від них чекала вся Україна. Те, що було для них важливим. Позаяк і засновники шоу сприйняли заяву Калуш Оркестра як гуманітарну, і наша країна більшістю голосів здобула перемогу. Олег Псюх на сцені Євробачення виступив у Боковинському Кептарі початку 20-го століття у своїй фірмовій рожевій панамі, яка після конкурсу була продана за 11 мільйонів гривень на благодійному аукціоні для ЗСУ. Дизайн поштової марки Святослава Романчака. Дата випуску 10.04.2023. Номер за каталогом Укрпошти 2032. Розмір аркуша 104 на 108. Розмір марки 40 на 28. Кількість марок в аркуші 6. Тираж маркованого аркуша 130 тисяч примірників. Погашення КПД 10.04.2023 міста Київ. Дата випуску 16.03.2023. Тираж КПД 40 тисяч примірників. Небагато. Вартість КПД на аукціонах України від 95 гривень до 150 гривень. В кінці відео буде посилання на інше відео про захисник та військову техніку України. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!